Футболісти Луцької Волині знову перемогли у чемпіонаті України. Цього разу хрестоносцям довелося розколювати міцний горішок – Житомирське Полісся. Утім, попри дуже обережну гру, волиняни свого шансу дочекалися. Подробиці у сюжеті Дмитра Кузнєцова. У звітному матчі на поле вийшов склад, який у минулому турі перемагав «Альянс», а Іван Цюпа зіграв свій ювілейний 200-й матч у професійній кар'єрі. Сама ж гра не надто тішила гольовими моментами. Волинь уже на першій хвилині воліла хитро розіграти штрафний удар, однак комбінація Валерія Болдинкова та Владислава Приймака не вдалася. Згодом пробував Богдан Оринчак, однак м'яч прилетів до рук Антону Яшкову. У середині тайму ледь збивчої позиції головою не пробив Джемаль Кизилатеш, а Сергій Сімінін з льоту на підбиранні пробив вище воріт. Пізніше не реалізував перспективний штрафний Євген Протасов, а Оринчак так само здалеку не влучив у ворота. Тож відпочивати команди пішли за рівного рахунку. Я не можу там сказати, що це була саме. Я не можу сказати, що це була найбільш яскрава наша гра. Однак завдання стояло не пропустити, і мене тішить, що вже ряд ігор ми граємо на нуль і позаду ще не без помилок. Однак з'являється якась солідарність. Без ошибок, ну, появляється хоч якась солідність. На початку другого тайму неточними ударами по воротах обмінялися Євген Трояновський та Віталій Приндета. Двічі загрожувати воротам суперників міг Амбросій Чачуа, однак його удари труднощів голкіперу гостей не принесли. На 70-й хвилині дуже небезпечний пас у нашу карну зону пройшов на Ростислава Тарануху. Однак його несильний удар майже у порожні ворота нейтралізував наш захисник. А ще за дві хвилини відкрили рахунок волиняни. Після подачі з кутового та боротьби у штрафному майданчику суперників вдало на підбирання зіграв Оринчак, який підхопив м'яч та класним дальнім ударом відправив кулястого у дальній кут воріт Яшкова. 1-0. Активно дебютував за Волинь Джуліан Руф'є Кейта, який двічі міг загрожувати воротам гостей, однак не зумів акцентовано пробити у рамку. А на 84-й хвилині гри найкращий момент для взяття воріт мали гравці Полісся. Андрій Понедельник зряче пробував у дальній кут воріт хрестоносців, однак Владислав Леванідов врятував команду. А відтак Волинь святкувала мінімальну перемогу. Рівень індивідуальних дій гравців в якийсь момент... Рівень індивідуальних дій гравців у якийсь момент може вирішити підсумок гри. Оринчак дуже добре виконав удар, і це виконання принесло Волині перемогу. Думаю, якби ми не помилилися в тому епізоді, ми би не програли гру. Якщо б ми не ошиблися в цьому епізоді, я думаю, ми б не програли гру. Радують те, що ми б'ємо по воротах. Тішить те, що ми б'ємо по воротах. Не тішить те, що часто б'ємо вище воріт. В цілому вважаю, що ми трохи більше сьогодні хотіли та були ближче до перемоги. І я дуже радий, що ми сьогодні виграли. Дуже радий, що ми сьогодні виграли. Після перемоги волиняни увійшли у трійку топ-команд першої ліги. А вже 31 жовтня Волинь зіграє черговий поєдинок чемпіонату на рідному «Авангарді». Хрестоносців приймуть Краматорський «Авангард». Дмитро Кузнєцов, Дмитро Кудик, Неля Прокопчук, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.